Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякував вам за гру, хоча й програли, але ви старались, намагалися. Що ви можете сказати взагалі, які емоції після матчу? Ну, звичайно, не дуже, негативні емоції, тому що ми програли. Добре так почали турнір, 3-3 перемоги, хоча проблеми вже відчувалися в попередньому матчі, де ми так виграли, була вольова перемога 3-2. Вже не дуже впевнений, так як в перших двох матчах. Команда ж суперника, навпаки, не дуже вдало стартувала сезон. Так, наскільки я знаю, перші два матчі були поразки, потім перемога. Хоча досить сильна команда. І, можливо, десь якраз накопичилась та, знаєте, така справедлива вдача в команди суперників. Десь вже нам перестало щастити в певних моментах. Сьогодні ще одному з лідерів команд, навіть двом лідерам команд не вийшло пройти. І награвали ще воротаря, пробували грати просто в 4, не лише в 5. А як бачите, команда суперника прийшов у хороший воротар, і вони нашою зброєю нас перемогли, так як ми в попередніх матчах вдало загравали воротаря. Я думаю, постараємося просто проаналізувати, зробити аналіз помилок, щоб їх не повторювати. І забути цей результат, не дивлячись на нього, продовжувати свою гру, як в попередніх турах. Що ж, подякую вам за гру і бажаю, щоб все склалося у вас в наступних іграх.